маю таке питання. Вважаючи, що минулого року я також, як і ти, була модератором цієї сесії, а ми також говорили про деривативи, тому в мене, мабуть, таке питання, яке буде прологом до наступного Ukrainian Financial Forum 2018. Тимуре, як ти, як голова комісії, як наші колеги, які допомагають нам розвинути законодавство, а також практичні інструменти, і безпосередньо дві біржі, як ви вважаєте, яких інструментів зараз немає, але вони можуть з'явитися за один рік, так, щоб наступного року вже була success story, додатково, що ми запустили якийсь інструмент. Я вважаю, що це може бути таким дороговказом і для комісії, і для учасників ринку виконати цю обіцянку. От який у вас прогноз? Я вважаю, що ми могли розвивати надалі і ф'ючерсний інструментарій, але ми теж розуміємо, що там функціонал дуже обмежений. Нам потрібно в наступному році вирішити питання інструменту поставки. І це буде залишатись питанням по розпискам, тому що це борговий інструмент, ніж все ж таки інструмент поставки. Тому складські свідоцтва і питання все ж таки торгів розписками це може бути. Але ми ще маємо боргові інструменти, це корпоративні облігації, да, і ми розраховуємо на них теж. Так, да, будь ласка. If you decide finally to enter to the market to acquire stake in any of the stock exchanges, what would be your requirements, at least three, for that? So we have a variety of models. We have a lot of partners around the world, partner exchanges, and we have a variety of models. So Dubai, where I worked, CME owns the majority stake. It appoints the management, and trading and clearing takes place on CME. Malaysia, I talked about, trading takes place. We have a 25% stake. There's other markets where we host the nighttime session. So for example, you guys are working during the day in Ukraine, but overnight, if people want to trade it, it moves to the Chicago. So it's not necessarily that there's any one model of partnership. We have lots of different models, from equity stakes and equity control down to just technology provider. So it's hard to give you one answer, but there's a menu of options for us that we look at. And if I can just add, in all due respect to my friends at CME, there's also ICE, LCH. There are a lot of other exchanges that would love to come in here. I haven't come across those guys. I'm sorry. I know you can. I know you're tough. I know you can get them. But just in fairness, Ukraine is in a great position. Everyone knows how important you are to the agriculture and energy markets. And you structure this thing properly, and I think you'll have a lot of people that want to partner with you. Ми дуже активно спілкувалися і працюємо з CME щодо нашого законопроекту 7055 по регульованим ринкам. Вони його чекають, да, і нам потрібно дати регулювання товарним біржам на тому ж рівні, який відповідає міжнародним стандартам. Зараз, ну, якщо на чистоту, ну, на жаль, жодна наша біржа, да, при всій повагі, не може бути розглядатися як об'єкт входження. Фактично, нас чекають системні зміни, да, і тому, ну, маючи таке попереду, ну, жодний інвестор буде думати про те, так хто ж все ж таки з українських майданчиків, да, фінішує до цього моменту. Тому і не забувайте про історію, due diligence. З нашим минулим яскравим у нас є запитання, да, якщо бути чесним один до одного. Тому давайте все ж таки розглядати оптимістичне майбутнє. Да? Нам потрібні безумовні закони і наполегливість в впровадженні того, що ми можемо зробити нашими силами. І завдяки вам ми будемо триматися, да, разом і рухатися вперед. Якщо ще щось, ні? Ви теж хочете сказати? Тимур, у мене є питання. Давай, Олексій. Я хотів би наших колег спросити по поводу стимулювання біржової торгівлі. Понятное дело, Америка – это развитой рынок. Но вот и как из неразвитых
рынков, да, стать более развитым? Должно ли государство как-то мотивировать участников к приходу на биржу? И если должно, то как? So, can I start? The first thing is that the futures industry has a pretty terrible record of launching successful products. It's just the nature of what we do is that 1 in 9 futures products succeeds, typically. At CME, we have a better record. We have maybe 4 in 10. But still, typically, you have a lot of failures in the futures market. Because you ask a trader, would you like this product? He always says yes, because it's a free option. No trader, no. Why? We're doing the work, so the trader will always say yes, so we will always launch. So there's an inevitable failure rate in futures. So don't think that the US has all the answers, because we still fail more contracts than we succeed, even after 150 years. I think where the government can help is not in intervening in the markets, but one of the things that really works is using settlement commodity prices benchmarks as a tax reference point. That's really a successful way of stimulating interest. So if you think about Brent in the oil market, so a good example, Brent failed 3 times before it succeeded. So don't be pessimistic when you're on your 6th or 7th launch. What may we could have had heart attack. That was government intervention at its best. Technology might still be an issue. So, дякую. Я вважаю, що... I didn't translate the question.